В кожен ми вже вратами. На ясінь вратами додому. Ну, бо там зостало картоплі посаджені, ну і хата зостала, ну і вратами. То не бендеми. Ну, але де ж там? Так і кошт понішли. За ним нас тут спровадили, а там ще бандеровці били, бо то ще не скінчило. Ну і так ще чекали. Аж до дійсно чекали. Ніхтори, як вмирають, тому вже їду додому. Махаска, так як вмирала, то вона їде додому, збираєш і їде додому і йош. Ну і трудно, і тиснота била за своїм. Але ж там за кощалем то люди тут жалували, що такий файний кощіл був, а так знищений зостав. Ніхтори мовлять, що то щось там самолюд загачив, то неправда. То русські розмінували вежі, бо мали люд низько, і те самолети не могли лундувати, бо та вежа їм перешкоджала. І ми ще, і так я слышала, так мені оповідали. І ми ще розмінували ту вежу, щоб самолети лундували, бо тут лютнісько було. Ну і то ще довго було, як ми тут приїхали, довго те лютнісько тут і було. Ну а пізніше десь забрали далі, не вім де, але забрали. І так то люди зостали тут. Ну і він це, що я буду пану повідати, як я саме не знаю. А очолку? А чолк? Хоче пан відіти. А чолк тут став. На шосі, я крови пінджіла, не розкул того човгу заглядалом, що в човгу ще знайдує, а як же? Ну то довго став то човг. Ну але одного разу пензи крови нема човга. Аж хтось мені повідав, що закопали той човг. Ну і то відать, я бачила його. Бо те шпирачі, шпирали і вишпирали, що там щось є. Ну, а я той човг добре пам'ятав і вім, хто закупив того човга. Але як вони його привручили, то я не мав поняття до тієї ями. Викопали ями фест і того човга якось там запхнули. То значить не привручили, бо влаз на в'язку є. Влаз як откопали. Ну то ще прочитали навіть там, ну, якісь там номери, чи що там було на тим, то я бачила. То ще, ну, але люфа мені ще здає, що я там скерована, там як такий пагорець є. Ну то і там до дійсно є закопаний той човг тут. А я його добре пам'ятаю. А хто закопував? А закопував Фернесович, Юзеф Клак. Анджейко Ян і ой, тварте, Крутник. Крутник хіба Юзик ще називав. Старі дядкові, старші люди вже, господарі, те, що приїхали там з того, старші люди. І запхнули того човка і зарівняли. Пізніше прийшло Криш. Ставляємо криш. Криш поставили по другій стороні шоси. Але ж він там був невідочний, і взяли його, принесли з повротом на ту сторону, де зараз криш стоїть. Але то вже не там, тамтен вже згнів. Тамтен вже вижучили. Чорнодольський був султисом, Анджей, і зробили другий криш, там, що зараз стоїть. І поставили там криш на тим місцю. І маємо криш до дійсі. А човг під крижем? А човг є під крижем. Бо навіть як хотіли достати до того човгу теж перачі, ну то я бачила, як вирвали там, в Оленську посадила якісь кшачки, бо вона ще опікувала тим. Посадила, вирвали там кшачок і откопали таку яму, то там влаз був. Але його не відкривали, того влаз, тільки відкрили кавалик і побачили те номери чи щось там було. І зараз приїхала Тереса Лещук, там вже мешка. І наробила на них крику, а що вона була в тим сеймику якомусь радну.
Miała troszkę głos. Uh-huh. Narobiła na nich krzyku i wypędziła ich stąd. Uh-huh. I to zostało do dzisiaj tak, jak jest. Ale czołg jest, bo ja go widziałam. Uh-huh. I jak go przywracali, nie widziałam, ale go widziałam.